Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТR. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про політичну ситуацію в Україні будемо говорити з гостем нашої студії. Це політичний оглядач Олексій Мінаков. Олексію, ще раз доброго вечора. Вітаю. І дякую, що ви до нас прийшли. І розпочнемо з того, що Солом'янський суд Києва відпустив на поруки мера Одеси Геннадія Труханова. Відпустили його на поруки народного депутата від блоку Петра Порошенка Дмитра Голубова. Труханова звільнили з-під варти одразу у залі суду. Щодо Голубова, який взяв Труханова на поруки, то він був обраний до парламенту за мажоритарним округом 136 в Одеській області. Я нагадаю, що спеціалізована антикорупційна прокуратура просила суд арештувати Труханова з альтернативою застави в сумі 50 мільйонів гривень. І знову ж таки нагадаю про те, що Труханову та 3 посадовцям мерії Одеси, зокрема одному з його заступників, було оголошено підозру за статтею про перевласнення майна. На думку слідства, розмір шкоди, завданої державі у результаті злочинної схеми, 185 мільйонів гривень. І якщо говорити про його заступника, його теж відпустили на поруки, взяли 2 депутатів, серед них депутати від опозиційного блоку. Пане Олексію, якщо говорити про цю ситуацію, знову ж таки, це ж гучно, знову ж таки він повернувся за кордону, відбувся цей процес, і багато хто говорив про те, що, можливо, буде застава, яка в 50 мільйонів гривень не є катастрофічною для мера Одеси Труханова. Відпускає суд на поруки, йдеться про депутата від президентської фракції «Блок Петра Порошенка». Наскільки однозначна або неоднозначна для вас ця історія? Перш за все, для суспільства, наприклад, для суспільства, якщо брати, то, безперечно, є великий запит суспільства на те, щоб була хоч якась мінімальна розправа така над тими, хто на це заслуговує, справедливий суд. Бо сьогодні, коли беруть на поруки одного депутата, це, до речі, свідчить про таку певну токсичність пана Труханова, який потрапляв у скандали, і з паспортами ці відомі скандали. Російський паспорт. Там 2 російських, 1 грецький, якщо не помиляюсь. Тобто там, і це не просто якісь там голослівні уявлення або міфи. Тобто нещодавно, десь декілька місяців тому, було відомий факт, коли на сайті Російської Федерації в електронному реєстрі знайшли конкретно пана Труханова з номером його паспорту. Тобто, не дивлячись на те, що Росія відправляє якісь там заявки, точніше, підписує якісь бумаги, які там нібито підтверджують, що Труханова немає російського паспорту, все ж таки електронні реєстри чітко про це свідчать і є докази, не кажучи вже про, знову ж таки, підтвердження цих паспортів у Panama Gate, коли був цей розкриття цих документів офшорів, то там були ксерокопії його документів. Ось, власне, ця одіозна особистість, відповідно, лише 1 депутат, теж одіозний, зголосився його взяти на поруки. Причому, якщо ми глянемо у законодавство, то брати на поруки можна лише тих осіб, точніше, можуть брати ті особи, які мають, якщо там дослідно цитувати, є моральними авторитетами, мають беззаперечну репутацію, що не можна сказати про даного депутата, який навіть його, не знаю, хто не знає, але якщо навіть прогуглити його прізвище, то одразу побачити багато гучних статей, скандалів, пов'язаних навіть з розшуком його в ФБР. Він є всесвітньо відомим кіберзлочинцем. І в певній мірі можна сказати, що він є бандитом в Україні. Тобто його репутація, і імідж в Україні, на жаль, від'ємним, можна сказати. Але тим не менше це не завадило судді прийняти рішення про те, щоб відпустити пана Труханова на поруки, щоб його взяли. І, власне, думку самої фракції блоку Петра Порошенка з приводу того, як вони розцінюють вчинок свого колеги Дмитра Голубова, ми хотіли дізнатися у фракції. Олексій Гончаренко мав долучитися до нашого ефіру, він депутат від блоку Петра Порошенка. Але, як, власне, мені повідомляють редактори, він не знайшов для цього часу, можливо, іншим разом. Але як альтернатива є у нас заява, яку безпосередньо поширили від фракції блоку Петра Порошенка. Як альтернативу я її зачитаю. Фракція партії блок Петра Порошенка не приймала жодних рішень про взяття на поруки будь-яких осіб, проти яких відкриті кримінальні провадження. І тим більше не делегувала таких повноважень жодному зі своїх членів. Йдеться у коментарі. Водночас звертаємо увагу, йдеться у повідомленні, що кожен народний обранець, який належить до нашої фракції, має право мати свою окрему позицію з будь-яких питань. Так пояснюють у блоці Петра Порошенка.
Да, ну звичайно, блок Петра Порошенка буде в будь-який спосіб відмежовуватися від цієї ситуації, щоб не асоціюватися, не було емоційного зв'язку між ними та цією ситуацією, бо мер дійсно, ну, дійсно такий одіозний. І тут цікаво, що ще в цій історії, це те, що Труханов, да, фактично 50 днів, рівно 50 днів, це півтора місяці, був відсутній на робочому місці, був за кордоном. І тут постає, до речі, велике питання, чому йому не вручили підозру під час відпустки. Тобто, чи це не професіоналізм НАБУ був, чи це був, вони боялися, що він просто втече, не повернеться в Україну, так? І тобто це велике питання. Чому вони вручили саме йому підозру, коли він вчора там повернувся в аеропорт Бориспіль? Оце цікаве питання в цій історії. І знаєте, що ще в цій історії, не знаю, наскільки цікаво, але знову ж таки те, що насторожує, і ситуація досить неприємна, про те, що власне під час того, коли розглядали про обрання міри запобіжного заходу меру Одеси Геннадію Труханову, відбулися сутички під будівлею суду, в результаті чого є постраждалі. 4 людей, за попередньою інформацією, яку ми ще уточнюємо, вони госпіталізовані. І за словами одного з силовиків, один нацгвардієць отримав кульове поранення у ногу. З приводу цього будемо мати більш детальнішу інформацію, я сподіваюся, від Національної поліції Києва з приводу кількості постраждалих, кількості затриманих і так далі. І, власне, цікавий момент, що сьогодні багато хто звернув увагу на те, що біля будівлі суду з'явилися ці національні дружини, які скандально, так суспільство досить неоднозначно відреагувало на їхню появу буквально нещодавно. Я б сказав, що сьогодні взагалі відбулось таке бойове хрещення цих національних дружин, які, як відомо, фактично контрольовані паном Аваковим. І якщо ви подивитесь, хто сьогодні взагалі був під будівлею суду, або вчора, то це були фактично два такі табори. Це такі тітушки, фактично, Труханова, і сьогодні вони, до речі, зайняли всі поверхи і блокували роботу суду протягом певного часу. І, відповідно, ці національні дружини. Ну, якщо ми, наприклад, порівняємо або згадаємо, як відбувався суд над топ-коаліціонером Насіровим, паном Трасіровим, то тоді, насправді, багато громадських діячів, багато політичних партій приєдналися для хоча б громадського тиску на справедливе рішення суду. Але дивно, що в цій ситуації з Трухановим чомусь не таке залучення громадськості, не таке залучення політичних партій, немає такої уваги чомусь до цієї справи. Мабуть, суспільство вже настільки і не вірять у справедливі вироки, що навіть не ходять навіть не підтримувати до суду для того, щоб вимагати справедливе рішення. І до цієї історії, ймовірно, ми ще впродовж ефіру повернемося. І якщо говорити про інший суд, і якщо говорити про інше судове засідання безпосередньо у справі державної зради Віктора Януковича, екс-президента, то сьогодні були цікаві свідки, серед них секретар РНБО Олександр Турчинов. І безпосередньо 21 лютого очікується про те, що свідчитиме президент України Петро Порошенко і, зрештою, у сторони обвинувачення на цьому етапі зі свідками все. Ваші прогнози з приводу того, чи справді відбудеться свідчення Петра Порошенка як першої особи держави, і загалом, якщо оцінити цей процес, наскільки він є політизований, наскільки ті свідчення, які ви чули, це є безпосередньо свідченнями, чи, можливо, це те, що, скажімо, політичні висловлювання політичної позиції і так далі, і так далі. І наскільки тут все чисто в цьому сенсі? Ну, якщо ви поспілкуєтесь з усіма або з декількома хоча б провідними юристами, які є фахівцями у цій справі, в судових процесах, то ви бачите, що насправді, на жаль, треба визнати, що під час судового цих засідань відбувається дуже часто порушення процедур. Відповідно, і захист Януковича буде використовувати ці помилки у подальших міжнародних судах, зокрема у Європейському суді з прав людини. Щодо участі Петра Порошенка або інших, насправді, топ-посадовців, то я не бачу причин для того, щоб він не прийшов. Тому що, якщо ми поглянемо, хто вже давав свідчення, це і не тільки Турчинов, і пан Аваков, і пан Яценюк, і всі інші, і керівники військово-морського флоту, тобто майже всі топ-посадовці, тих, хто займав високі посади на той час, взимку 2014 року, хто був свідками тих подій, вони, в принципі, всі приходили до суду, в тому не було ніякої
проблема. Тому я не думаю, і не бачу проблеми в тому, що Петро Порошенко, який на той час, якщо не помиляюсь, якраз не займав ніяку посаду, прийде, але я не знаю, під яким його там і що стало приводом для того, щоб його викликати до суду. А чи може бути проблемою наступне, так? Коли неодноразово, зокрема і вчора, екс-депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов, і сьогодні сам Олександр Турчинов знову ж таки в такому контексті говорив, чому тоді не було введення воєнного стану, чому тоді таким військовим шляхом Україна себе не захищала. І йдеться про те, що в такому випадку не можна було би провести вибори, які потрібно було провести. І в цьому контексті дехто закидає теперішній політичній еліті про те, що насправді проведення виборів було набагато важливіше, аніж відстоювання суверенітету, зокрема безпосередньої своєї території. Хоча, з іншого боку, є інша думка про те, що насправді, якщо би не провести виборів, то йдеться про легітимність влади як такої. Як ви тут це бачите? Я бачу так, що захист Януковича, в принципі, це абсолютно так відверто робить те, що він намагається і своїми питаннями, які задає пан адвокат Януковича і Турчинова, і всім іншим, показати так наочно, що нібито чинна влада винна у тому, що Крим фактично був зданий без бою. Ось це ключова мета, і зробити, і взагалі дійсно у них треба визнати, це дуже виходить. Бо, наприклад, якщо сьогоднішній суд згадати, коли допитували пана Турчинова, то дуже часто були такі дуже провокативні питання, дуже такі, я би сказав, можливо, хамські в певній мірі. І суд, і адвокати, точніше, прокурори чомусь мовчали. Ось, і суддя дозволяв таке. Ось, але, в принципі, ось мета, я кажу, ключова, те, що перетворити цей суд фактично не над Януковичем, а перетворити суд на чинну владу. Бо у нас допитується не Янукович, ми не бачимо його по скайпу вже давно, а ми бачимо лише, коли опитують виключно в якості свідків сьогоднішніх представників чинної влади. Але з іншого боку, чинили опір чи не чинили опір, це вже, скажімо, питання друге, але не знімає питання перше на порядку денному про те, що була потреба чинити цей опір. А потреба була за рахунок того, що, відповідно, була здійснена агресія. Тобто це є першочергове, і таким чином тут йдеться про зміну певного вектору і перекидання уваги на інші моменти. Ви про це говорите? Я говорю про те, що дійсно багато свідків у цій справі, наприклад, кажуть, що і вони самі навіть кажуть, що потрібно було нібито слідувати за планом і вводити антитерористичну операцію, таку саму, як фактично на Донбасі, в Криму. І Турчинов сьогодні сказав, що цей план був. Але це таке, знаєте, суб'єктивні твердження, тому що і тут немає однозначної відповіді, тому що всі розуміють, що якби був даний відпір, то можливо загинуло ще більше людей. І ми все одно не змогли захистити Крим. Тобто тут таке дуже неоднозначне, як на мене, питання. Добре, поки що цим завершимо і перейдемо ще до теж такої неоднозначної ситуації, в якій факт є, інформація певна є, але з приводу пояснень їх вкрай мало, майже немає. Я зараз, власне, зачитаю уривок статті мого колеги, журналіста видання «Українська правда». Роман Романюк написав про спробу опозиції об'єднатися вже без Саакашвілі після його видворення до Польщі. І зачитаю. Близько 5-ї години вечора вівторок до Офісу Європейської партії на Печерську почали сходитися лідери опозиційних сил. Зійтися на напівтаємну зустріч в Офісі партії Миколи Катеринчука всіх попросив лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. Саме він після видворення з України Саакашвілі взяв на себе роль ініціатора нових переговорів про спільну стратегію. На заклик Гриценка відгукнулися, крім Катеринчука, Рух нових сил, який на зустрічі представляв Давид Сакварелідзе, та Демальянс, від якого приїхали Василь Гацько і Мустафа Наєм. Запрошували лідерку «Батьківщини» Юлію Тимошенко, але вона відрядила на переговори депутата Сергія Власенка. Фактично, жоден з учасників зустрічі, з якими вдалося поговорити «Українській правді», не розповів про суть розмов на зустрічі в Катеринчука. Далі я цитую. На зустрічі лідери опозиційних партій обговорювали план спільних дій. Так сказав «Українській правді» ініціатор переговорів Анатолій Гриценко. Я нагадаю, що це
Власне, була стаття на «Українській правді» Романа Романюка, журналіста. З цього приводу, тобто вже серед опозиційних сил щось відбувається, і поки що можемо говорити лише про те, що щось відбувається. А що важко зрозуміти? Можливо, ви для себе більше розумієте? Перш за все, треба визначити, чому саме ось цей час пан Гриценко виступив зі своєю ініціативою. Це час, коли був фактично після того, майже одразу, як був видворений пан Саакашвілі до Польщі. Да? Тобто це був такий, і причому в який спосіб він був видворений в такий жорсткий, коли його всі бачили ці відеокадри, коли Саакашвілі тягнули за волосся, з матюками, дуже так, я б сказав, трохи ганебно для двічі президента Саакашвілі. Тому, власне, це був такий дуже чіткий сигнал всім опозиціонерам, що влада готова на жорсткі такі рішучі кроки для того, щоб можливо, іноді на грані закону, а іноді, можливо, переступаючи закон, їх, власне, усувати від політичної боротьби. Всі ми пам'ятаємо, наприклад, коли минулого року ще був, скажімо так, потенційно мав добрі шанси у президентській гонці пан Садовий, мер Львова діючий. Всім пам'ятаємо, як використали цю слабинку зі сміттям у Львові. Тобто, звичайно, була вина і з пана Садового, але влада дуже вміло її інформаційно підігрівала і фактично так то допомагала, то перешкоджала вирішенню цієї проблеми. Тобто, мінус один конкурент, зараз мінус Саакашвілі. Тобто, всі розуміють, що в нас залишилось вже на пальцях одні роки реальних діючих конкурентів президенту, і єдиний шанс для них перемогти чинного президента – це об'єднатися. Але треба розуміти, що якщо ми промотаємо всі минулі президентські кампанії, наприклад, 2010 рік, то особисті політичні амбіції заважали завжди виставляти якогось єдиного кандидата від опозиції. Тобто це вдалося в 2004 році, але це не вдалося в 2010-му. Тобто чому, власне, Янукович, можливо, і це стало одним із ключових факторів, чому Янукович переміг Юлію Тимошенко, тому що від першого туру не було єдиного кандидата, було різні кандидати. Власне, чи зможуть в наступному році Гриценко або Тимошенко поступитися власними амбіціями та інші представники опозиції заради того, щоб перемогти, побачимо. Тобто у вас зараз немає такої, скажімо, чіткої відповіді на це? Чи зможуть вони об'єднатися і, власне, представити одного єдиного кандидата від опозиційних сил? Бо, зрештою, багато хто з експертів, ваших колег і моїх колег говорить про те, що про об'єднання важко зараз говорити, бо до цього не готовий ані Анатолій Гриценко, ані Юлія Тимошенко. І ще безпосередньо люди, які близькі до Михайла Саакашвілі з руху нових сил, вони говорять про те, що є міфом, це створений міф про те, що Михайло Саакашвілі є некомандна людина. Вони бачать його абсолютно іншим і абсолютно командною людиною, але при цьому кажуть про те, що будь-якого об'єднання пана Гриценка з паном Саакашвілі мови тоді не могло бути і не могло такого статися. Зараз Михайло Саакашвілі вже не є в Україні, і ми бачимо таку ініціативу Анатолія Гриценка. Тобто щось змінюється і чогось варто чекати. Дивіться, по-перше, Саакашвілі, він хоча б на законодавчому рівні не міг бути ані президентом, ані депутатом. Тобто, фактично, яким він був, це прем'єр-міністром. Але для того, щоб прем'єр-міністром стати в парламентсько-президентській республіці, йому потрібна велика підтримка його партії, що немає на даний момент, і, очевидно, навряд чи буде, скажімо так. Відповідно, дійсно, у Саакашвілі не було таких амбіцій в плані посад, але все ж таки реалії такові, що якщо він буде, наприклад, на площах виступати, як ми бачили, то знаходитись на одній сцені з такою харизматичною людиною дуже важко, об'єктивно кажучи. Тому тут, не дивлячись на те, що в нього не було таких амбіцій в плані посад, все одно об'єднатись, я не бачу, це важко уявити, щоб могли об'єднатися якось ці опозиційні лідери разом з Саакашвілі. Зараз, безперечно, створюється дуже чудова можливість, шанс для того, щоб зайняти це місце Саакашвілі, зайняти місце лідера. Чи буде це пані Тимошенко, яка зараз, як ми бачимо, відсиджується фактично. Тобто ми мало чуємо про неї в інформаційному просторі, дуже так, скажімо так, вибірково обирає моменти для своєї появи. Чи буде вона вступати в активну гру таку? Якщо вступить, то, очевидно, вона буде лідером цієї опозиції замість фактично Михайла Саакашвілі. Але, знову ж таки, Михайла Саакашвілі треба ще не списувати з рахунків, тому що він вже заявив, що він має намір повернутися до України. Поки що він буде там в Європі, сьогодні він в Нідерландах, але
Відповідно, це ще треба, я думаю, продовження буде серіалу з поверненням його в Україну, що теж знову буде привертати увагу багатьох ЗМІ. От, власне, з приводу цього продовження цього серіалу, які серії ймовірні ви для себе вже зараз бачите? Якщо навіть говорити про наслідки для українських політиків, того, що Михайло Саакашвілі є зараз на території Європейського Союзу, він може там жити, працювати, чи в Нідерландах, чи в іншій країні. І дехто говорить про те, що там, у Європейському Союзі, Михайло Саакашвілі буде більш такий, не те, що небезпечний, але більш некомфортний, скажімо, для української політики, аніж він був тут. Там буде зустрічатися з європейськими лідерами та дипломатами, політиками, розповідати про корупцію в Україні і так далі, і так далі. Ну, безперечно, зараз тимчасово, поки він знаходиться в Європі, він має більш високу трибуну, до нього прислуховуються там західні СМІ, його цитують. Да? А як правило, що складається цитати? З критики діючої чинної влади, з критики Порошенка, що безумовно впливає, важливо для нього, оскільки для президента є важливим зовнішньо, власне, це його пріоритет зовнішня політика і імідж України на зовнішній арені. Але ж треба розуміти, що якщо Саакашвілі сказав, що він повернеться, то очевидно, все ж таки такі наміри і спроби будуть здійснюватись. Інша справа, що які ми не розуміємо, ми не знаємо, ми не маємо інформації про те, які домовленості були між діючою чинною владою і Саакашвілі. Можливо, тому що якщо була поставлена така умова, що якщо Саакашвілі повернеться в Україну, то його ще залишається можливість екстрадиції в Грузію. Так само Грузія, я так розумію, вже подавала запит на екстрадицію з Польщі. Тобто це такий резервний варіант, це такий козир, який ще є в рукаві у чинної влади, але це такий жорсткий варіант, на який не пішли одразу. Тобто пішли на таку реадмісію, на повернення у Польщу. Комфортний для Саакашвілі, він зараз може спокійно просуватися Європейським Союзом. Але все ж таки, якщо, можливо, він захоче повернутися, це буде таким дуже вагомим інструментом для шантажу Саакашвілі. І все ж таки, якщо він повернеться в Україну, то як можна прогнозувати його майбутнє тут? Наскільки серйозно його вже тут сприйматимуть як політика? І чи вдасться йому знову очолити або відродити цей протестний рух, який він намагався запровадити в Україні? Ну, якщо ми подивимось на весь минулий рік, який фактично, протягом якого Саакашвілі вів опозиційну таку діяльність, то і соціологію, відповідно, від багатьох різних соціологічних компаній, тобто є підстави їм довіряти, і навіть якщо ми закрити якісь подивимось, то рейтинг все ж таки Саакашвілі не дуже, давайте прямо говорити, там зріс його особистий рейтинг, його партії, там в межах похибки, там 3%, можливо, на грані проходження до парламенту. Відповідно, тут справа не стільки в рейтингу, скільки в тому, що він все-таки двічі президент, авторитетна людина, і він завжди привертає увагу СМІ. Тобто він такий є медійний персонаж, який завжди, про якого завжди будуть обговорювати, і безумовно, який зможе себе повести людей, що було на цих попередніх маршах. А якщо говорити про долю руху нових сил, тобто це є політична сила, яку асоціюють з Михайлом Саакашвілі, але це не є його політична сила, крім нього там теж є багато не таких харизматичних відомих лідерів, але вони там є. Доля руху нових сил, тобто якщо не буде Михайла Саакашвілі в Україні, то зрештою і політичного життя для цього руху нових сил теж не варто очікувати. Чи не так насправді? Ну, знаєте, важко казати рух нових сил, а точніше там повна назва рух нових сил Михайла Саакашвілі, що, до речі, підкреслює такий вождійський характер, я би сказав, цієї партії. Але, розумієте, це нова партія, тобто важко передбачити її реальні результати, які вона зможе досягнути на наступних виборах, тому що вона вже встигла в певній мірі собі дискредитувати, давайте прямо казати. Тобто, не дивлячись на те, що вона дійсно там є разом з Михайлом Саакашвілі в такому у форварді таким цих протестів, протестних настроїв. Тобто вона акумулює навколо себе всіх людей, які не задоволені темпом реформ, які взагалі не задоволені чинною владою в цілому. Відповідно, це, звичайно, дає їм певний переваг, але те, що вони, знову ж таки, цими самими маршами, які насправді мають такі досить гучні популістські лозунги щодо відставки Порошенка, тому що на сьогоднішній день це важко зробити на законодавчому рівні. Власне, у нас немає законодавчого унормування імпічменту президента, що, до речі, дуже є, звичайно, поганим, бо у всіх цивілізованих країнах є, і така практика поширена доволі таки. Ось, відповідно, важко сказати, яка доля партії Рух нових сил.
сказати важко, а от вже подивитися та і застежити за тим набагато легше. Тому будемо стежити і будемо зрештою робити висновки. Олексію, я вам дякую за те, що ви прийшли, знайшли час і можливість. Олексій Мінаков, політичний оглядач, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами теж під час цієї розмови. Побачимося вже завтра ввечері, але ви надалі залишайтеся за ТР.